Вітаю всіх, це Україна-24. Сьогодні з нами очільник Луганської області Сергій Гайдай. Будемо говорити про те, що відбувається на фронті, що відбувається в Луганській області, як сьогодні там живуть люди і взагалі, як собі планують люди, які там живуть, майбутнє. Нагадую, ваші подавання, ваші коментарі, ваші підписки для нас дуже важливі. Ми з вами 24/7. Пишіть нам. Будемо уважно все читати. Отже, Україна 24, Сергій Гайдай. Вітаю вас, пане Сергій. Вітаю, Наталя. Просто ми сьогодні в такому походному становищі, але я думаю, глядачі нас вибачать. Головне, свіжі новини, що відбувається зараз на Луганщині. І перше питання саме таке до вас. Що сьогодні відбувається на вірній вам території в Луганській області? В нас... На жаль, з усіх боків наступи російської армії, максимальна концентрація зараз в них в місті Сєвєродонецьк, тому що в них там є певний успіх, вони вже контролюють більшу частину міста. Ну, як завжди, кадирівці вже оголосили, що все місто вони контролюють. Тільки щось вчора наші хлопці 6 полонених захопили, і в них там проблеми по місту вільно пересуватись. Тому можу сказати так, дуже важка ситуація в Сєвєродонецьку, але я би не опускав руки і я взагалі не скептик по натурі, тому не буду говорити там якісь подробиці, але є шанси, що не все так погано, як кажуть росіяни з Сєвєродонецьком. Можливо, навіть і місто протримається, і навіть можливо, що відіб'ють його. Але все ж таки військовим краще знати, що робити. Я тут не буду давати їм якусь оцінку, тому що вони бачать всю картину війни в цілому в Україні. І нам же ж головне виграти війну. Що ми по великому рахунку і робимо? Продовжуються наступи з боку Золотого. Продовжуються наступи з боку Попасної та Білогорівки. Ну, тобто, з усіх боків вони проводять наступи, постійно кожного дня обстрілюють цю територію Луганської області. Авіаудари, ракетні удари. Важка дуже ситуація, але війська тримаються, дають відсіч. Вони за 100 днів навіть Сєвєродонецьк не змогли взяти в цілому весь. І низький уклін всім за це, і ЗСУ, і вам всім, що тримається. А скажіть, яка гуманітарна ситуація на території Сєвєродонецьку, зокрема? Тут, Сєвєродонецьк зараз це окрема взагалі тема, тому що, на жаль, гуманітарні вантажі зараз ми підвозити вже не можемо. Ну, це просто нереально. На жаль, ми не можемо підвозити медикаменти туди так само. Ну, ми наповнили лікарню максимально, як тільки могли. Але після того, як нас лікарі пропали, після того, як розстріляли автомобіль з волонтерами, після того, як росіяни дійсно захопили частину міста, туди вже возити щось, це просто небезпечно, вкрай небезпечно. Це величезна вірогідність того, що, на жаль, буде автомобіль розстріляний, і ми втратимо і водіїв, і вантажі медичні чи гуманітарні, і саму автівку так само. Тому зараз, на жаль, ця тема закрита. Що стосується Лисичанська, яка б не була важка ситуація, як би кожного дня не обстрілювали місто, все одно гуманітарні вантажі доставляють місто Лисичанське. Все одно. Я хотів би подякувати волонтерам, ми отримали від них фільтри для води. В Лисичанську взагалі проблема з водою, тому що місто знаходиться якби на висоті і зазвичай качали воду. А після того, як Росія розбила повністю всю інфраструктуру водоканалів, то вже ми не можемо цього робити. Нам допомагають працівники ДСНС, розвозять воду, а ми завезли фільтра, завезли, як такі, знаєте, можливо, навіть карманні, такі вони як стаканчики виглядають, але вони працюють дуже якісно, так і більш професійні фільтра. Плюс ми завезли завчасно ємкості саме під питну воду. Що стосується гірської громади, так само постійні обстріли, іноді вдається
працівникам військово-цивільної адміністрації виїжджати, вивозити людей, але це також, це один, два, три людини евакуюються, і навпаки завозити назад автомобілі вже з гуманітарним вантажем. Але можу сказати, що цього недостатньо. Води немає, газу немає, електрики немає, все розбито повністю російською армією. Скажіть, будь ласка, а хто воює? Чи правда, ну, проти ЗСУ? Чи правда, що там дуже багато всіх формуваннях росіян, жителів ЛНР, ДНР, так званих? Так. Вони поділяються на дві частини. Одна частина – це свіжомобілізовані. Це люди, які нічого не розуміються в військовій справі. Їх просто хапали на роботі, на вулиці, по квартирам. Оформляли і відправляли воювати. Воювати вони не вміють, гинуть вони просто пачками, але в них, знаєте, все ж таки таке замкнуте коло, тому що відмовитись вони не можуть, їх розстріляють, там загранзагони стоять. Здатись в полон, просто підняти руки вони не можуть, тому що їх знову ж таки розстріляють. Єдиний шанс – це після атаки якоїсь невдалої залишатись на місці і чекати, поки їх заберуть українські військові, візьмуть в полон, і це єдина можливість їм вижити. А друга частина людей – це ЛНРівці і ДНРівці. Це люди, які давно вже воюють. Вони там восьмий рік воюють насправді. Вони відрізняються особливою жорстокістю, ну тому що вони більш нічого не вміють, працювати вони не хочуть і не вміють, їм краще заробляти гроші, розстрілюючи людей. І тут така ієрархія. Вони зневажливо ставляться до свіжомобілізованих, їх взагалі не розглядають як людей, як військових кадирівці. Росіяни на всіх на них взагалі поклали величезний, вони їх не сприймають, не тих. Ну, тобто такі, ситуація достатньо в них складна. І тож кількома прошарками вони воюють. Перші хвиля – це свіжомобілізовані, далі йдуть ЛНР, ДНР, далі йдуть в разі успіху атаки кадирівці, десь позаду стоять росіяни, і в окремих випадках, коли треба все ж таки успіх розвинути і покращити, то відправляють приватні військові компанії вагнерівців або Лігу. Вони так само поділяються на дві частини. Ну там, в общем, важка ситуація. Пане Сергію, от ви дивіться, з першого дня війни і до цього, і, ну, хоча війна з 2014-го, але я маю на увазі все ж таки такі широкомасштабні дії, да? Ви очолюєте Луганську область. Скажіть, будь ласка, от настрої людей, як вони міняються? От ті опоненти, які були в Україні, вони зараз про що думають? Вони жалкують про те, що вони навіть уявити собі не могли, а що таке так званий «русський мір»? Я скажу, знаєте, кому найважче? Тим, хто з 2014 року був вже переселенцем. І зараз їм доводиться знову їхати, і вони вже двічі переселенці. Я навіть піднімав питання перед президентом, перед офісом президента з приводу того, що коли будуть будуватись будинки і давати квартири, щоб просто поза яких черг поставили от першими саме тих, хто вже двічі переселенці. Тому що просто психологічний стан людей, ну, можемо тільки уявляти собі. Ми, слава Богу, це не проходили вдруге, але там дуже важка ситуація. Люди, звісно, що ненавидять той російський мір, тому що вони жили, можливо, в найважчій області в Україні, яка нормально не фінансувалась, навіть коли в Україні був такий економічний підйом, там 2006-2007 рік, коли дуже багато було грошей, коли будь-який там менеджер середньої ланки отримував по $1500 там зарплати, але до Луганщини гроші не доходили. І за останні там 2-3 роки люди побачили, наскільки змінюється Луганська область до кращого. Почали будувати дороги не кілометрами, а сотнями кілометрів. Почали будувати приймальні відділення і заповнювати їх сучасним медичним обладнанням. Почали будувати сотні спортивних майданчиків. Розвивати інфраструктуру, дорожню, залізниці,
плани там будувати так само з приводу того, щоб побудувати лікарню величезну обласну. Ну, тобто багато речей було зроблено не на папері, не на словах, а вони це бачили. Навіть паркінг почали будувати. Вони просто, люди це бачили. І вони повірили в себе, вони почали вкладати гроші в якийсь бізнес. Вони почали жити, знаєте, і ну, дихати просто повними грудями, тому що, ну, таким вільним повітрям, можна і так сказати. І тут от руський мір. Ну, жахлива ситуація. І давайте просто от уявимо собі, 120 тисяч людей в Северодонецьку проживало з чудовим піднесеним настроєм, і залишилось зараз 15 тисяч. Ну, це просто жах. Спілкуватися з людьми, вони дуже в депресивному стані. Ті, хто залишились, в дуже депресивному стані. Як ви думаєте, от про майбутнє, коли буде звільнена область, коли будуть звільнені міста і села? Люди повернуться? І якщо повернуться, то скільки їх повернеться? Не повернуться всі спочатку, це гарантовано, тому що десь на підсвідомості в них вже залишиться той страх, що все може повернутися знов. Але частина людей почне повертатись десь через рік, через два, коли вони почнуть спілкуватися з людьми, які повернуться в першій хвилі, і коли вони будуть дізнаватися, що... Знаєте, на центральній площі в Северодонецьку є пам'ятник генерал-майору Радієвському. Це той генерал-майор, який загинув, коли звільняв Северодонецьк і Лисичанськ. Так от, там чудова фраза є. Я не знаю, її йому адресують, кажуть, що це він казав. Навіть якщо не він. Але там, де пам'ятник йому, там написано, що це його слова. Я хочу вірити в це, слова дуже чудові. Коли звільнили міста, він сказав, міста вільні, живіть спокійно. Я так хочу повторити ці слова. Я так хочу, щоб люди зрозуміли, що дійсно міста вільні від війни, і що вони абсолютно спокійно можуть повертатись в свої будинки, в свої квартири. А якщо зруйновані, то вже будуються нові, тому що головне моє досягнення за 3 роки моєї каденції, не повних 3 роки, це полягає в тому, не в кількості доріг, не в кількості там басейнів, інфраструктури, ні, а в тому, що люди повірили. Оце головне. Пане Сергію, ми завжди, коли розмовляємо з очільниками міст, областей, ми завжди питаємо про людей, про те, що відбувається, дуже рідко про вас самих. А як ви ці місяці жили, тому що 100 днів війни, да? А чи поступали вам загрози? Де ваша сім'я? Як, з чого ваш день складається? Загрози поступали і поступають досі. Останній раз телефонували, якщо не помиляють, 4 дні тому. Плюс 7 і далі по тексту. Розуміємо. Що стосується емоційного стану, не можу дозволити собі розслабитись взагалі. Знаєте, зараз почуваю себе, от відчуваю себе, як той хірург, який робить операцію складну, і йому просто не можна жаліти пацієнта. Ну, не можна, тому що йому треба зосередитись, зробити операцію. Якщо він буде ридати над пацієнтом, то операція успіху не буде мати. Тому і ви, повірте мені, що я тільки не бачив за ці 100 днів. І розірвані на шмаття просто тіла людей. Зруйновані долі. Загиблих дітей. Відслідковував дітей і намагався допомогти ті, які отримали поранення, а через тиждень чи два вони все одно вмирали, тому що просто їх організм слабкий не витримував ту кількість там осколків, поранень, які вони отримували. Загибель журналістів, з якими спілкувався пару днів тому. Загибель хлопців, до яких, ну, в принципі, ну, вже, ну, це як родина. Зруйноване місто, в якому народився. Я можу, ну, емоційно багато чого говорити. Не дозволяю собі емоціям взяти гору, тому що
перемогти мене самого, тому що, ну, не можна. Потім, от всі емоції, потім, все, що стосується навіть певних коментарів людей, які в чомусь десь якось, не хочу ні з ким сперечатись, сваритись, не хочу навіть нічого, ну, дуже близько приймати там особисто, тому що, хоча все пропускаю через себе, от повністю все. Колись потім, коли після перемоги, вже десь закриюсь і дам волю емоціям. Зараз, ну, це просто, ну, неможливо. Що стосується кожного дня, повірте мені, день сурка. Ну, от так. Поїздки, обов'язково питання, що стосується евакуації, гуманітарні питання, життєзабезпечення людей, технічні питання, будь-чого вони б не стосувались, і забезпечення військових, будь-кого, немає різних, військові, прикордонники, поліцейські, патрульна поліція, Нацгвардія, по скільки це можливо, всім, що їм потрібно. І так з дня на день. Нема такого, що понеділок, чи от, а, завтра субота, чи неділя, нема взагалі. День сурка. І слава Богу, що так, на робочий лад налаштувався, і так вже сотий день казати важко. Слухайте, коли мені важко, я просто згадую про те, а що відчувають хлопці, які взагалі на передку, які в окопах сидять, які зариваються невідомо де, невідомо як, невідомо чим, і вони під постійним обстрілом. Там взагалі дах просто їде повністю, тому що, ну, я можу просто сказати, іноді підрозділ буває по 5 годин під обстрілами. З усього озброєння, яке є в Росії. Це просто дійсно дуже важко. Тому, якби, якою б не була важкою там моя робота, мій день особисто, там понеділок, чи середа, чи четвер, немає різниці які, бо, ну, все ж таки бувають дні поважче і дні полегше, то для мене от в порівнянні от ті військові, ті хлопці наші і все. І я забуваю про те, ну, наскільки важко чи ні мені. Пане Сергію, от ви кажете, що і загибель журналістів була на ваших очах, і дітей ви бачили, які загиблі, і таке інше. От що вас вразило більше всього, можливо, за ці місяці? Можливо, є якась історія, яку ви, ну, не забудете ніколи? Я розумію, що таких історій, певне, не одна, але от просто хоч щось розкажіть нам. Дійсно, не одна історія така. Знаєте, ну, снаряд прилітає в приватний будинок, там родина, чоловік, дружина і діти, рік і 7 місяців, і 5 рочків. І врешті-решт батьки виживають поранені, а діти через декілька днів вмирають від поранень. І ми спілкувалися з лікарями, ми, ну, намагались робити все можливе і неможливе для того, щоб вони жили. Але, ну, серце дитини просто не витримує такого. Або історія, коли від Кремінної відійшли наші війська і зайшли туди вже, зайшла російська армія, люди почали виїжджати на власному транспорті. І ми знали про те, що одну машину розстріляли, повністю загинули всі, але один чоловік, він врятувався. Він був в кюветі і він врятувався. Він був поранений в ногу і він повз там лісами до одного села, потім до другого, просто ховався від всіх. І врешті-решт він врятувався. Він виїхав в Польщу. Він зараз знаходиться в лікарні, йому роблять операції. От ми зв'язались з ним, вдалося. Біля нього його донька. Він розповів, і, до речі, він на зв'язку, він може розповісти і далі. А там не одна машина була. Там була колона. Виходили люди з автомобілів своїх, коли почали їх розстрілювати. Піднімають руки вгору. І білі там рушники, якісь ганчірки, якісь футболки, махали їм і показували, що тут цивільні. Всі загинули, всіх розстріляли повністю. Десь 80 людей. І він готовий, до речі, давати свідчення. Він в Польщі, він на зв'язку.
Якщо ви нам допоможете, ми обов'язково з ним зв'яжемося. А розповідь такої людини, якій вдалося вижити, я думаю, що це на вагу золота. Але скажіть мені, чим ви можете пояснити таку жорстокість? Такий цинізм страшний. От ви знаєте, ми ж там читали книжки колись про війну. Наше ж покоління не знало війни, да? Ми там дивились фільми. Але те, що ми бачимо в житті, зараз ну просто ніде не читали, не бачили. Тому що такої жорстокості, певно, ну, жодна війна не знала навіть Друга світова, яка зараз чиниться в Україні. Чим ви можете пояснити це? Абсолютно неосвічені люди, які живуть, знаєте, як пливуть течією, вони ні за що не борються, в них немає жодних мотивацій. А що для них телевізор? Це відповідь на всі їх запитання. Чому вони живуть погано? Тому що Америка хоче на них напасти. Чому у всіх все добре, в них погано? Тому що Америка погана, вона в них все вкрала. Санкції, т.д. т.п. Тобто для них телевізор – це чудова тема, де вони знаходять відповіді на всі запитання, їм не треба думати. Вони живуть, ну 50% росіян живуть ну, за тою рискою бідності якоїсь. І вони культурно неосвічені люди, не розвинуті, вони нічого не бачили. От ми, я вже казав, цей приклад наводив. Коли ми ловимо гопніка, який п'яний, чи під дією наркотичних засобів якихось, розламав вітрину магазина, розламав машину, чи дитячий майданчик, йому задаєш запитання, ну для чого ти це зробив? Нема відповіді. Він просто ненавидить все, що не з його миру, не з його цивілізації. Отже, маємо просто поряд країну терориста і все. На жаль, виключно, саме так. Да. Чи допомагає вам центр, чи ви не втрачаєте зв'язок, чи все нормально з урядом, з ЗСУ, ну, з усіма? От абсолютно все, що стосується президента, уряду, офісу президента, в будь-який час. Все, що потрібно, телефонний дзвінок, можливо, не одразу, але протягом години чи протягом одного дня я маю можливість комунікації. Пане Сергію, низький вам уклін за те, що ви робите. Низький уклін всім, починаючи від ЗСУ, закінчуючи останнім, хто зараз лишився на території Луганської області. Це теж мужні люди, які лишилися у себе вдома. Дай Бог, щоб всі були живі і здорові. Слава Україні і до перемоги. Дуже вам дякую за інтерв'ю. Дуже дякую. Це була Україна 24. Друзі, коментуйте, підписуйтесь. Вибачте, що трошки в таких польових умовах, але ми знаємо, що очільники таких областей, як Луганська, не завжди мають час. Дуже дякую, пане Сергію. Дуже дякую. Дякую.